Вітаю! На телеканалі «Сфера» новини Рівненщини за тиждень. Як завжди, ми говоримо про найголовніші події останніх 7 днів. Маленькі пацієнти рівненської онкогематології просять нове приміщення. Нині це відділення Рівненської обласної дитячої лікарні переповнене. Лікуватися в таких умовах вкрай важко, кажуть батьки хворих. Відповідно, мами з відділення онкогематології та волонтери фонду «Скарбниця надії» звернулися до начальника обласного управління охорони здоров'я з проханням перевести відділення в більше приміщення, адже нині воно є найменшим в обласній дитячій лікарні. Дітей лікують лише в 9 палатах. 4 листопада минає 10-денний термін розгляду цього прохання. Тож волонтери і батьки чекають на результати. Шлях до Голгофи, який він може бути, своє бачення людської гріховної сутності продемонстрували у виставі «Сім кроків до Голгофи» за мотивами п'єси Гончарова. Молодь Київського народного студентського театру «Вавилон». Дійство представили глядачам у рамках міжнародного театрального фестивалю «Ліхтарт» в ПДМі. Чим запам'ятався 4-й день театральної феєрії, розкажуть наші журналісти. Це історія про простого чоловіка, що зажадав стати месією та повелителем. Влада, фарс, зловживання, злет та стрімке падіння. Виставу для тих глядачів, які хочуть думати та аналізувати, продемонстрували актори Народного студентського театру «Вавилон» Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Нагадаємо, міжнародний фестиваль «Ліхт-Арт» на кількох сценах міста об'єднав талановиту молодь не лише України, а й близького зарубіжжя. Свій творчий доробок презентували і кияни. Кажуть, у своєму репертуарі простих примітивних п'єс на побутову тематику не мають. Не виключенням стала й вистава «Сім кроків до Голгофи». Режисер її характеризує як інтелектуально повсякденну. Насправді всі ті ідеї, всі ті образи, які були на сцені, це ми. В кожному з нас існує оця безліч гріхів, безліч якихось недолугих вчинків, які дозволяють пройди світам і людям далеко неморальним здобувати над нами владу. Ми їх на цю Голгофу виводимо, і ми їх з цієї Голгофи скидаємо. Але забуваємо, що при цьому дуже часто втрачаємо і себе. Актори, майбутні філологи, що грали у виставі, розповідають, у складні психологічні ролі вживатись було не так складно. Набагато важче було вийти з них. Перед тим, як подати на сцені загальну картину і донести до глядачів, ми переживали самі це все, продумували, багато працювали і розбирали все по частинкам. І це надзвичайна робота, але ми думаємо, що нам вдалося донести до глядача те, що ми хотіли. Хочеться сказати, що дуже круто, що є фестивалі, на які можна возити такі вистави, і не тільки не такі, тому що саме на фестивалях відбувається якийсь такий взаємообмін між театрами, і ми дуже раді, що ми комусь показали, що хтось може нам сказати, де наші помилки, де наші навпаки, де все класно. Протягом усього фестивалю аналізували театральний матеріал, підтримували та заодно й критикували митців, представники журі, оцінили й творчий доробок киян. Це дуже цікавий такий світоглядний, філософський, глибокий матеріал. І те, що це хвилює молодих людей, це дуже важливий момент, це дуже хороший момент, який дає надію на те, що в цьому світі не все так погано, і що люди молоді, які задумуються над такими глибокими речами, вони справді зроблять наш світ краще. Що ж до результатів, переможці фестивалю оголосили вже цієї суботи. Кращим молодіжним театром визнали гостей з Білорусі зразковий театр студії «Паралель». Перше місце серед студентських театрів посіла майстерня Давида Бабаєва Київської академії естрадного та циркового мистецтв. Кращим дитячим колективом назвали Народний музично-драматичний театр «Буратіно». Гран-при фестивалю отримала драма про місце людини у світі – театр-студії «Діб» з Луганську. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. АЗС не протистояння триває. 5 листопада мешканці Басового кута поблизу домівок, які хочуть збудувати автозаправну станцію, пікетували Рівненський міський суд з вимогою не скасовувати мораторій на будівництво АЗС. До стін суду прийшли не з порожніми руками, а з подарунком для забудовника. Йому громада вирішила вручити порожню каністру, яка, між іншим, як запевнили люди, коштує дорожче, аніж місячна орендна плата, яку сплачує підприємство «Агата» за земельну ділянку. Подробиці від Юлії Бублей.
Ці люди вже понад 2 роки воюють проти будівництва АЗС поблизу своїх домівок. Аби не допустити цього, взимку 2012 року розкинули навіть намет. Насторожі стояли по черзі. Минулої ж суботи землі від забудови охороняла пані Ольга. Близько 8 ранку її увагу привернули 2 автівки з молодиками спортивної статури. Їх присутність жінку насторожила. І не даремно. Вони почали вигружати дошки і кілочки. Залізні та дерев'яні. Закінчивши вигружати дошки і кілочки, вони почали робити розмітку. Ну, оскільки ми знаємо, де була розмітка для колонок заправки, ми зразу зрозуміли, що це заміряється службове приміщення. От, ми не давали цього робити. Наштовхали нас, там так вели себе вони досить зухвало. В результаті без травм не обійшлося. Сутичка із молодиком для сусідки пані Ольги закінчилася струсом мозку. Сьогодні, аби відстояти своє право дихати свіжим повітрям, мешканці Басового кута зібралися під стінами Рівненського міського суду. Нині тут розглядається справа щодо скасування мораторію на будівництво АЗС. Рівненська міська рада наклала своїм рішенням мораторій на будівництво АЗС по вулиці Соборна і Васильківська, в зв'язку з тим, що виявляється ряд багато порушень. І це виявлено і прокуратура, і юристами нашими місцевими виявлено порушення при наданні самого рішення. Проти міської ради позивається ПП «Агата». Фактично нам вже відомо, що приходять юристи з ГАЛ «Нафтогазу» на даний суд. Саме до керівництва вищезгаданого підприємства мешканці і мають намір звернутися із проханням не будувати під їхніми вікнами автозаправну станцію та припинити судову тяганину. Нині це вже 2-е судове засідання у цій справі. На нього громада прийшла із подарунком. Представникам позивача люди вирішили вручити порожню каністру. Як кажуть самі, аби забудовник при нагоді завжди мав можливість подихати і сам бензином. Наступне судове засідання відбудеться вже 26 листопада. Юлія Бублей, Вадим Друздюк, випуск новин. Невдовзі Рівне перетвориться на військово-політичний центр нашої держави, адже нещодавно 13-й армійський корпус було переформовано в оперативне командування «Північ», до складу якого увійшло пів України. Що для наших краян та військових принесуть такі зміни, дізнавалась Владислава Стецюк. Відповідно до державної програми реформування і розвитку Збройних сил України до 2017 року 13-й армійський корпус переформовано в оперативне командування «Північ». До його складу увійдуть понад 70 військових частин усіх видів Збройних сил, сухопутних військ, повітряних сил та спецустанов. Це для нас означає закриття одної історичної сторінки існування 13-ї загальної військової армії, одної з старіших на теренах України, її пронаступника 13-го армійського корпусу, відкриття нової сторінки на найбільш високому рівні оперативного командування «Північ». Зона відповідальності оперативного командування «Північ» тепер буде простиратися на теренах України, 13 областей і міста Києва. Це майже половина нашої держави. У новостворене оперативне командування «Північ» увійшло відразу 3 управління. А саме 13-й армійський корпус, Західне оперативне командування Прикарпатського військового округу та повітряне командування «Захід». За рахунок такого реформування кількість військовослужбовців на Рівненщині до кінця наступного року зросте з 10 до 42 тисяч чоловік. Командування запевняють, усі, хто буде служити на Рівненщині, поступово забезпечуватимуть житлом. Є відпрацьована і затверджена міністром оборони України дорожня карта будівництва житла до 2017 року. Є для того у нас всі можливості, в тому числі на перших етапах є гуртожитки, які можна розмістити тимчасово, в тому числі є, приймається рішення закупівлі квартир вже в місті Костополі, 33 квартири. Крім того, у нас є багато вивільних військових містечок, де вже в наступному році заплановано будівництво житла для військовослужбовців Рівненського гарнізону, що дозволить побудувати до 2017 року до 800 квартир. На урочистостях з нагоди перереформування 13-го армійського корпусу в оперативне командування «Північ» був присутній і очільник краю Василь Берташ. За його словами, це неабияка честь, що саме наш край обрано як політично-військовий центр. Тому зі свого боку він усіляко допомагатиме в процесі реформування та становлення нового оперативного командування. Я хочу сьогодні подякувати президенту України Віктору Федоровичу Януковичу, що вибрали Рівненську область, тому що можна було іншу область. Звичайно, для нас, як для виконавчої влади, для обласної ради,
появляться такі нові проблеми, вони приємні проблеми, тому що треба буде будувати житло і створювати належні умови для командування, особового складу. Але я завжди називаю це приємні проблеми. Найближчим часом на службу до нашого краю приїдуть близько 300 військовослужбовців. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. В рамках проєкту «Волинь туристична» унікальний за своєю історією та архітектурою Тараканівський форт вже незабаром почнуть відновлювати, аби зробити його туристичною мекою Рівненщини. Також ініціатори проєкту працюють над розширенням туристичних маршрутів, що пролягають через наш край. Задля цього 6 листопада вони зустрілися з представниками нацменшин Рівненщини, аби обговорити питання розширення переліку туристичних об'єктів, пов'язаних з тим чи іншим народом. Проєкт «Волинь туристична» сьогодні вже має власний інтернет-ресурс, на якому кожен бажаючий може ознайомитись із історичними об'єктами краю та прокласти собі туристичний маршрут мальовничими місцями. Проте, аби зацікавити ще більшу кількість подорожуючих, в рамках проєкту вирішили посилити співпрацю з місцевими національними меншинами, аби ті запропонували туристично привабливі об'єкти, безпосередньо пов'язані з певним народом. Організатори проєкту сподіваються, що це дасть можливість популяризувати Волинь туристично, а відповідно і збільшити надходження від туризму. Проте, окрім економічного аспекту, тут дуже важливу роль відіграє культурна співпраця. Співпраця, взаємодія з представниками національних меншин – це дуже важливий пріоритет, на чому постійно наголошує президент, на чому постійно наголошують і в уряді, що ми маємо тримати зв'язок, ми маємо шукати спільні теми і таким чином об'єднувати Україну. Ініціатори проєкту вже свого часу зверталися до керівників організацій різних національних меншин з проханням розробити подібні туристичні маршрути. Наразі свої пропозиції озвучили представники єврейської громади. Ми запропонували внести до туристичних маршрутів це такі місця, як Острог, де була громада, де на сьогоднішній день є в захороненні трьох садиків святих єврейських таких, куди приїжджають, і на сьогоднішній день дуже багато хасідів. От там зараз впорядковують кладовище, яке в роки радянської влади було знищено, зробили там комсомольський парк. Зараз ми туди повертаємо надгробя. Окрім пам'яток культури та архітектури різних національностей, в рамках проєкту «Волинь туристична» працюють над створенням етнопарків, одним з яких є Волинський майдан. Це не музей, це швидше такий майданчик, постійно діючий, де можна було побачити і ремісників, і творчі колективи, і обряди різноманітні, і, ну, скажімо так, традиційні сувеніри, і навіть там традиційні продукти харчування і страви. Щоб, скажімо так, в одному місці можна було компактно і зручно побачити всю аутентику Волині. Також наразі ведеться активна робота над відновленням Тараканівського форту та створенням етнопарку «Давнослов'янське місто». Поблизу Радивилове, що відтворюватиме історію дохристиянського періоду. Свої пропозиції представники нацменшин мають подати до кінця року. Тобто вже з наступного року туристи, зайшовши на сайт проєкту, зможуть знайти інформацію, наприклад, про місце розташування єврейського кладовища чи чеського поселення. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Про проблеми дошкільної освіти говорили цього тижня у стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Зокрема, розповісти студентам про стан українського дошкілля до вишу завітала відомий науковець, доктор педагогічних наук Алла Богуш. Її настанови слухали і наші журналісти. Роботі у дитячому садочку пані Галина віддала вже 20 років свого життя. Працювати з дітьми любить, втім, каже, з кожним роком стає дедалі важче, адже на заваді стають все нові і нові проблеми. Взагалі проблем в дошкіллі є чимало, але от на сучасному рівні проблема, ну, це, по-перше, фінансового забезпечення вихователів, тобто низька зарплата. По-друге, це дуже постійна зміна програм. Це також впливає на майстерність педагогів, тобто переключається від одної програми до другої. Проблеми дошкільної освіти сьогодні обговорили і у стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука.
Кременчука. Про шляхи їх вирішення зі студентами дошкільного профілю та, власне, працівниками дитячих садочків говорила доктор педагогічних наук Алла Богуш. Науковець каже, змінити ситуацію на краще нині може підвищення кваліфікаційної рамки дошкільної освіти. Дошкільна освіта за європейською рамкою належить до нульового рівня, а нам би дуже хотілося, щоб ми, дошкільна освіта, належала теж до першого рівня, як і початкова освіта, щоб нас зрівняли з початковою освітою. Окрім того, не завадило б покращити і методичну базу. Нам потрібно забезпечити методично базовий компонент дошкільної освіти. Це методичний посібник, це серія картин, це зошит для дитини, яким вона може користуватись і в сім'ї, і в дошкільному навчальному закладі. Запросили Аллу Богуш до МГУ не випадково, адже саме з її легкої руки у цьому виші свого часу почали готувати спеціалістів дошкільної освіти. Алла Михайлівна ліцензувала у нас дану спеціальність. На сьогоднішній день у нас навчається порядка 50 студентів на денній формі навчання. Також на заочній формі навчається порядка 50 студентів. І дана спеціальність у нас в університеті діє 2 роки. Можливості поспілкуватися із видатним науковцем та дізнатися її думку стосовно проблем дошкільної освіти та шляхи їх усунення студенти пропустити не змогли. Відтак, у найбільшій аудиторії університету не було жодного вільного місця. Юлія Бубле, Віталій Гудилко, випуск новин. Після спалаху кору Рівненщина отримає необхідні вакцини. Станом на 5 листопада наша область була забезпечена ними лише на 21% від потреби. Саме нестача вакцин та відмова від вакцинації, кажуть медики, призвела до спалаху захворюваності на кір у Сарненському районі. Лише за 2 місяці тут понад 500 постраждалих. Більшість із них – діти. На щастя, важких форм захворювання немає. Нині, аби локалізувати спалах епідемії кору на Рівненщині, роблять все можливе. Зокрема, у медзакладах облаштували окремі входи для хворих і здорових дітей, аби обмежити їх контактування. Тим часом спеціальна комісія вивчає можливість продовження канікул для школярів. Аби в майбутньому вберегти свою дитину від інфекції, медики наполегливо рекомендують батькам щеплювати малюків, оскільки це найкраща профілактика від інфекційного захворювання. Сьогодні один захист є тільки один єдиний від інфекційної захворюваності. Це щеплення, щеплення і ще раз щеплення. Сьогодні в країнах Європи 18 показників щеплень, на Україні тільки 10. І самих основних і важливих, в тому числі кір. На Рівненщину на протязі останніх 3-4 днів надійде 28 тисяч вакцин, які будуть забезпечені повністю вся область, в тому числі Сарненський район. «20 років успіху. Міжнародний економіко-гуманітарний університет відсвяткував свій день народження. Відзначати річницю вишу розпочали ще місяць тому. За цей час провели чимало заходів, як освітньо-наукового, так і святкового спрямування. Зокрема, про їх перебіг вам неодноразово вже розповідали наші журналісти. Втім, яскраву крапку у святкуванні поставили лише 7 листопада. Як все було – дивимося далі». 20 років тому на освітній мапі України з'явився новий виш – Рівненський економіко-гуманітарний університет. Заснував його видатний науковець Степан Якимович Дем'янчук. Нині справу його життя продовжує син Анатолій Дем'янчук. В 2004 році він перетворює інститут на університет та виводить його на міжнародний рівень. Сьогодні ж МГУ святкує вже своє 20-річчя. За цей час виш не лише підкорив освітні горизонти, а й завоював найголовніше – любов та довіру студентів. Важко знайти ще вищий навчальний заклад, який би був за такий короткий час так динамічно розвивався. Підтверджу це деякими цифрами. Якщо перший випуск складав всього 407 спеціалістів різних галузей, то тільки за 2 останні роки стіни університету залишили понад 3000 висококваліфікованих спеціалістів в галузі економіки, педагогіки, історії, кібернетики і по багатьох інших напрямках. Нині МГУ – один із кращих приватних вишів не лише Рівненщини, а й України. Перші особи міста та краю констатують, за 20 років університету вдалося завоювати на освітній ниві сталевий авторитет. Тут працюють найкращі спеціалісти, викладачі. Вони також готують студентів, які в майбутньому себе реалізують і стають успішними.
І також сьогодні спеціалісти вузу, вони затребувані на ринку праці. І не тільки в нашому регіоні, а і в інших регіонах. Цінують випускників МГУ та й сам вищий за кордоном – Угорщина, Польща, Фінляндія, Білорусь, а віднині й сонячна Іспанія. Для якісної освіти кордонів не існує. Це вже вкотре демонструє Міжнародна економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. Привітати його із 20-річчям сьогодні приїхали і закордонні партнери та друзі. Мені дуже приємно думати і говорити про те, наскільки великолепне співпраця і ефективне співпраця зустрічається між МГУ і університетом імені Януша Кодолані, путем якого ваші руководителі відкривають для ваших студентів Європу. Я думаю, що це іменно той путь, по якому ми всі повинні пройти. Можу похвалитися такою історією співпраці з цим вишем, як представники інших країн, але радий з того, що ми починаємо спільну роботу. Це мій перший приїзд в Рівне і, сподіваюся, не останній. Спільну дорогу ми починаємо з однаковими цілями і думаю, що все буде успішно. Свою любов альма-матер демонстрували і студенти. Людмила Онищук – ровесниця МГУ. Щоправда, свій день народження вона відсвяткувала влітку. Але 20-ті річниці вишу радіє не менш, аніж своїй. Сьогодні дівчина запевняє, краще університет годі й шукати. Подобається тим, що тут якась особлива така душевна підтримка, теплота. Викладачі ставляться якось до кожного студента по-особливому, вони якось цінують. Побажати, звичайно, не тільки, щоб це була дата 20 років, а 200, 2000 і дуже багато таких би подій. Аби процвітав, славився, звичайно, щоб це було, користувався таким попитом, повагою, славою. Урочистості з нагоди 20-ї річниці МГУ тривали у драмтеатрі близько 3 годин. Тисячі теплих слів, сотні побажань та десятки грамот й подяк лунали на адресу ювіляра. Втім, і це ще не все. Ввечері на головному майдані міста із днем народження МГУ вітати будуть зірки українського шоу-бізнесу. А яскраву крапку поставить святковий феєрверк. Юлія Блей, Вадим Дроздюк, випуск новин. Українсько-польське братерство. До Національного університету Острозька академія завітали представники іноземних делегацій. Зокрема, директор Центру східних студій Варшавського університету Ян Маліцький та надзвичайний повноважний посол Польщі в Україні Генрік Літвін. І студентами вишу гості поділилися своїми думками та поглядами на історію, баченням взаємостосунків та розвитку обох держав. До того ж, Яну Маліцький вчена рада академії присвоїла звання почесного доктора. Із інавгурації повернулись наші журналісти. Про нашу Острозьку академію як славетний український виш сивої історії в Польщі знають чи не найбільше і виділяють її з-поміж інших, розповідає повноважний посол Генрік Літвін. Загалом під час візиту гості були здивовані і легендарним відродженням університету з руїн, і теплотою прийому. Я не перший раз в Острозі, але перший раз як посол приїхав тут і відразу... По-перше, міг познайомитися з академією, коли я перший раз був в Острозі академії, що не було. Вона була частиною історії і майбутнього, а тоді не існувала. Мав можливість побачити, як багато вже зроблене, і мав можливість побачити, які плани, які величезні, чудові плани. Переконаний, знаючи вже трошки про академію, що майбутнє буде часом успіху для академії. Звання ж почесного доктора Острозької академії присвоїли професору Яну Маліцькому, директору Центру східних студій Варшавського університету, з яким нині тісно співпрацює академія. Пан Ян став другим іноземним гостем, що удостоївся такої честі, розповідає ректор. Унікальну людину прийняли почесні доктори, завдяки якій так багато студентів Острозької академії вже пройшли стажування, мають стипендії. Зараз перше посилаємо вже 6 своїх студентів, які будуть навчатись в Варшавському університеті, в Острозькій академії одночасно і отримують подвійні дипломи. Але головне, що вони не платять за це, а їм платить польський уряд стипендії, великі стипендії для того, щоб вони отримали ці дипломи. Цінувати, що ви живете в незалежній державі і можете бути вільними у своєму виборі та векторі розвитку, радить молоді Ян Маліцький. Переконаний, нашим державам, як сусідам із спільною історичною спадщиною, потрібно підтримувати один одного,
якомога більше. До того ж, Польща нині для України на євроарені слугує адвокатом. І всі говорять, що Польща є адвокатом України. Це наш шлях у Європі, на шляху європейським зв'язом. І так є, треба цю фразу підкреслити, так є, але ж часто ми, я це можу сказати, не як пасовний політик, я не політиком, я тільки як спеціаліст по східним справам, я можу сказати, що це не старчи, щоб Польща була адвокатом. Нам треба, щоб українці і український уряд був то також і адвокатом української справи на українській дорозі до Європи. Почесним гостям академії ректор подарував екземпляри славетної Стройської біблії, підсолодив презент традиційним медом від пасічника. З подеї ж знак дружніх стосунків двох країн влаштували концерт, присвячений культурному діалогу Польщі та України, двох держав, яких так багато нині об'єднує. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин. У рівненських дітей зберуть відбитки пальців. Вже зовсім скоро на усіх школярів України заведуть ідентифікаційні карти. В них буде вказана вся інформація про дитину. Також додаватимуться відбитки пальців дитини та навіть волосина. У 2014 році по всій Україні планують втілити проєкт із наповненням ідентифікаційної карти. Як повідомили на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ України, проєкт стартував у пілотному режимі в Івано-Франківській області. Головною ж метою такого нововведення є полегшення пошуку дитини у випадку її зникнення. Нагадаю, ви дивитесь новини Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. Вкладники Західінкомбанку знову пікетують рівненську філію. Люди вимагають повернення своїх заощаджень. Із цими питаннями через депутатський корпус Рівненської облради 20 червня вони звернулись до Національного банку України, Генеральної прокуратури, Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, Міністерства внутрішніх справ України та Міністерства юстиції. Проте відповіді, що надійшли з вище перерахованих установ, змусили людей знову прийти під стіни банку. Тож, хто кому винен? Та чи вдалося знайти порозуміння між вкладниками та представниками банку, дивимося далі у сюжеті. Костянтин Олександрович, свого часу назбиравши грошей, вирішив покласти свої заощадження на дві депозитні книжки Західінкомбанку. Проте, починаючи з 2009 року, за словами старенького, він не лише не отримує своїх відсотків, але й не може повернути вклади. Хоча сума в нього і невелика – 10 тисяч гривень, але пенсіонеру вони вкрай необхідні. Я крепко хворів, інфаркт був у мене. Пізніше в воєнному шпиталі був там. Цілий місяць, осені. І так не себе погано почуваю. А на що ви взагалі збирали ці гроші? Ну, так сказати, гроші є грошами. То для всякого чорного дня. От треба була та копійка, онук одружувався, треба було дати помощ. Правнучки є, ростуть, теж треба дати. Все ж так копійка, і собі на ліки. Вкладників Західінкомбанку, таких як Костянтин Олександрович, що нині не можуть забрати свої заощадження, налічується 1300 чоловік. Усі вони увійшли до громадської організації «Депозит». Створено її було саме з метою відстоювати інтереси людей та повернути їм заощадження. Загалом же жителям краю Західінкомбанк заборгував близько 30 мільйонів гривень. Ми сьогодні будемо настоювати працювати з депутатами, аби вони на рівні Верховної Ради створили тимчасову слідчу комісію, щоб розібратися з даним питанням. Тому що я так розумію, і всі наші вкладники, ініціативна група, члени ініціативної групи, що все балотується дане питання Національним банком України. Є відповідні статті про банківську, закону про банківську діяльність і про банки.
Ну, а там чітко розписано, якщо банк не виконує протягом 10 днів свої зобов'язання, значить Національний банк має віднести такий банк до категорії проблемних, от, або слідуючим етапом до неплатоспроможних. Проте Нацбанк повідомив, що якщо члени громадської організації «Депозит» вважають, що їх законні права та інтереси порушені, вони мають право звернутися до суду. А Фонд гарантування вкладів фізичних осіб направив листа, у якому вказано, що станом на 9 липня 2013 року ПАТ «Західінкомбанк» не віднесено до категорії неплатоспроможних. А також не прийнято щодо нього рішення про відкликання банківської ліцензії та ліквідацію банку. Тому фонд не має законних підстав для виплати відшкодування коштів за вкладами вкладникам банку. Ось і доводиться людям знову повертатися під стіни фінустанови з вимогою повернення коштів. В свою чергу представники банку своє скрутне фінансове становище пояснюють тим, що їм самим збанкрутілі підприємства, котрі свого часу брали тут кредити, усі разом винні 60 мільйонів гривень. Зараз же вони роблять усе можливе, аби стягнути з боржників кошти і повернути людям їх заощадження. Вже найближчим часом буде реалізовано два майна. Це будівля житлова і це підприємство, яке збанкрутіло. Банк перший в черзі. Це не хтось з неба. Це оці юристи банку, ці люди. Вони, юристи, відсудили для вас це майно. І це майно найближчим часом, місяць, два, три. От ви говорите, що ви чекаєте 5 років. 2-3 місяці ще почекати. Так от, ну не перебивайте, даже сказати. Ну, так от, це майно буде реалізовано найближчим часом. 2-3-4-5 місяців. І відразу всі ті кошти, які будуть виручені з реалізації того майна, будуть спрямовані на те, щоб покращувати і погашати ваші ситуації. Вкладники, котрі вже втомились від обіцянок у разі невиплати їм власних заощаджень, перенесуть свій пікет під стіни облдержадміністрації та навіть готові перекривати рух транспорту. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. На Рівненщині найгірше в країні заповнені овочесховища. Відстаємо від середнього показника на понад 40%. Так, овоче- і фруктосховища в середньому по державі заповнені на 77%, повідомляє прес-служба Державної інспекції сільського господарства України. Найкраще в цьому плані Дніпропетровська, Одеська, Тернопільська та Чернівецька область. Найгірша ситуація на Рівненщині. Лише 34% овочесховищ заповнені. Колекція Євангелії культурно-археологічного центру Пересопниця нещодавно поповнилась ще одним унікальним для нашої місцини виданням. Це Біблія, яка перекладена південноафриканською мовою. Звідки вона прибула до Рівненщини та які ще невдовзі унікальні експонати матимуть можливість побачити відвідувачі музею, дізнайтеся з наступного сюжету. В музеї першокниги поряд з визначною рукописною пам'яткою староукраїнської мови та мистецтва Пересопницьким Євангеліє з'явилась Біблія, написана південноафриканською мовою. Це такий синтез мови бурської із голландською. Голландці були колонізаторами цієї частини світу. І вони там свою культуру принесли туди. Ось. І навіть нащадок тих голландців прибув до Пересопниці, його звати Ерік. Він голландець, коли його батьки, він тепер вже невідомо, південноафриканець вже рахується, але світлий, не темний, і живе там в Африці. Звичайно, користується, як віруюча людина, користується такою Біблією. Ось, і тому, знаючи через своїх колег з Голландії, що тут існує в Пересопниці такий музей, ось, який збирає саме переклади, тому він, їдучи до Києва, з дружиною і своїми дітьми заїхали до нас у Пересопницю і подарували нам цю книгу. Африканська Біблія увійшла вже до 6-го десятку зразків святого письма, написаних різними мовами світу, що зберігаються в Пересопниці. Хоча спочатку, після відкриття культурно-археологічного центру, ця колекція налічувала 8 книг. Цікавість людей до такої експозиції викликана саме її унікальністю. Один із цікавих аспектів існування і розвитку музею – це от колекція святого письма різними мовами світу. Таких колекцій взагалі дуже небагато, і в навколишніх музеях їх точно немає. Тому це дуже така цікава ідея, яка зараз має непогане продовження. Ви самі були свідками. Навіть вже екзотичні мови з'являються тут в Пересопниці. І ну, ті, хто цікавиться справді цим питанням, я думаю, було б
дуже корисно, скажімо так, цю експозицію побачити. Найближчим часом колекція Святого Письма різними мовами світу у Пересопниці має поповнитись Біблією, написаною турецькою мовою, та Євангелієм із Індії, мовою хінді. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. У Рівному знову пройшла чергова сесія. Відтепер місцеві депутати у сесійній залі зустрічатимуться частіше. Проводити пленарні засідання Рівноради двічі на місяць – це вимога нового земельного законодавства. Тому і більшість питань порядку денного стосувались землі. Хоча основну увагу на цьому засіданні приділили змінам до регламенту, що стосується поіменного голосування. Тож, як та за що голосували місцеві обранці, розкажуть наші журналісти. Без галасу, криків та скандування. Цього разу депутатів Рівноради перед сесійною залою тихим пікетом зустрічали таблички з закликами до відкритого та поіменного голосування. Їх автор – громадський діяч Дмитро Якимець. Таким чином закликав міських обранців не відмовлятися від своїх слів і врешті вирішити питання щодо процедури голосування. Найголовніше, як на нашу думку, це впливати на підсвідомість депутатів. Начебто всі публічно погоджуються, поіменне голосування це класно, ми готові, але насправді, коли доходить діло до діла, даруйте за тавтологію, ніхто не голосує. Сьогодні є великий шанс, що це питання може бути проголосовано. І це дуже здорово. І на це громадськість чекає. На початку сесії депутат Олександр Лащук запропонував питання стосовно процедури голосування винести першим. Проте його пропозицію відхилили. Натомість міський голова Рівного Володимир Хомко запевнив, що усі питання порядку денного на цьому пленарному засіданні будуть голосуватися у відкритому та поіменному режимі. Тож питання регламенту розглядалось, як і планувалося раніше, вже під кінець сесії. Проте викликало воно чимало дискусій і розбіжностей думок, адже одні вимагали негайного прийняття рішення стосовно поіменного голосування, а інші стверджували, що воно не пройшло через розгляд комісій, тому потрібно перенести його на наступне пленарне засідання. Зрештою, міський голова Володимир Хомко таки виніс питання про внесення змін до регламенту щодо режиму голосування на розгляд, і його підтримали своїми голосами 29 депутатів. Також підняли під час сесії депутати і питання стосовно виділення житла афганцю Безхатченку Петру Кур'яті. Наша позиція така, щоб отримав перше житло перший, другий, другий, третій, четвертий. Тільки в такій послідовності. Іначе буде хаос. Ні, не може отримати типі далі. Дійсно, якщо це той гуртожиток пошти, який ми прийняли на баланс 2 місяці назад, то щоб його туди поселити, треба якось виселити. Що далі робити? Пошта передала нам 3 місяці тому назад гуртожиток. Кого виселити? Йдіть, пошукайте, знайдіть гуртожитку. Для того і створено судове засідання, воно ведеться, щоб подивитися, де порушено його права безпосередньо. Значить, ще раз, я нічого не маю проти Кур'яти, нічого не маю проти того, щоб він отримав житло. Але я бачу свою задачу як міського голови, щоб перший отримав перше, другий, другий, третій, третє. Також очільник Рівного вирішив пролити світло на плани міської влади щодо вулиці 16 липня. Ми не збираємось закривати вулицю 16 липня. Ми лише хочемо зробити гарні пішохідні дорожки з двох боків. Тобто тротуари, підняти бордюри, окультурити, вимостити кісточкою. І що саме головне, оті пустирі, які є, відділити гарною огорожею декоративною, ми ще не вирішили що, і зробити ремонт будинків. Таким чином, щоб було приємно ходити по цій вулиці. Ви бачите, в нас вимальовується таке коло. Драгоманово ми зараз робимо, 16 липня, Лебединка. І так далі будемо від цього місця розходитись. Дійде час до стадіону і так далі, щоб оцей такий ядро центральне, щоб людина могла війти від обласної адміністрації по переходах, по таких зелених зонах, пройти до Лебединки, погуляти. Велика така зелена зона, що була в центрі. От і все. Тому з 16 липня як транспортна артерія не буде перекриватися. Депутат Рівноради Анатолій Чугуєвець попросив гроші на лікування рівнянки, яка постраждала під час бійки на АЗС на вулиці Басівкутській. Він хоче, щоб кошти виділили з міського бюджету. В неї просто силою пихнули, розбита голова, струс, значний струс. Жінка виховує дітей, навіть не мала можливості лягти в лікарню. Зараз вона витрачає великі кошти, просто свої великі кошти, ми мешканці допомагаємо, виділити матеріальну допомогу на лікування для цієї жінки. Міський голова Володимир Хомко, очевидь, щоб пришвидшити цей процес та уникнути паперової тяганини, запропонував депутатам скинутися по 100 гривень на лікування потерпілої. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. А на сьогодні це вся інформація. Це був підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Я дякую, що були разом з нами. Я бажаю вам гарних вихідних. Нехай щастить. До зустрічі. Зачіска ведучої від салону перукарні «Лілія». Одяг ведучої від Blacky Dress.